В ефірі програма «Відзеркалення». Я, Філіп Декан, як завжди, щиро радий вітати вас всіх. Нещодавно, буквально минулого тижня, у Харкові закінчився чемпіонат міру з панкратіону. Це такий вид боротьби. І, що дуже приємно, у своєму класі золото взяла наша харків'янка Катерина Степанова, майстер спорту України міжнародного класу з панкратіону, до речі, чотирьохкратна чемпіонка світу з цього виду боротьби, а ще до того трьохкратна чемпіонка світу з греплінгу. Я дуже радий, пані Катерино, вітати вас у нашій студії, як і вашого тренера Владислава Сороку, який, мало того, що заслужений тренер, він президент Федерації панкратіону Харківської області та голова організаційного комітету чемпіонату світу. Пане Владиславе, радий вас також бачити. Добрий вечір. Давайте зразу ось чого почнемо. Ну, я вам скажу чесно, я не настільки занурений у спорт, а тим більше у силові види боротьби, взагалі у боротьбу, хоча там з Олімпіадою, скажімо, дуже люблю дивитися Олімпійські ігри, наприклад. Але для мене стало таким собі відкриттям, що є дійсно такий вид спорту, вид боротьби. Я десь там чув, як то кажуть, але знаєте, можна сказати, чую дзвін, а не знаю, де він, будемо так казати. Я вас обов'язково, звичайно, попрошу роз'яснити телеглядачам, що це таке, але перше запитання, наскільки це от престижно для України і для Харкова, що у нас пройшов саме чемпіонат світу, і наскільки він потужний, цей чемпіонат? Ну, для України, естественно, даже для всей Украины, не только для Харькова, да, это очень престижный чемпионат. Чемпионаты такого уровня, я думаю, что не буду, как бы, знаете, там утверждать стопроцентно, но, по моему мнению, такого уровня чемпионаты мира в Украине не проводились вообще последнее время. Вот, не говоря уже про единоборство или про смешанные единоборства. А как давно чемпионаты света с панкратиону проводятся взагалі? С 2002 года. Ага. 2002 года, уже 20 років, да, уже очень-очень давно в Украине развивается тоже панкратион с 2002 года, в Харькове с 2015 года я начал заниматься развитием этого вида спорта, вот, уже нами было проведено два чемпионата Украины в Харькове по панкратиону. В Локомотиве мы тоже проводили, вот, и... Как и нынешний, так? Да, и... Скажем так, последний Кубок Украины, который был у нас весной в этом году, мы так масштабно тоже красиво провели. Вот, и было принято решение провести в Харькове и чемпионат мира. Но это имеется в виду, когда уже Всемирный комитет разрешил проведение чемпионата мира в Украине, то Национальной Федерацией было принято решение проводить его именно в Харькове. А як швидко оцей шлях зайняв? Ну, скажімо, ви знаєте, ми всі знаємо, так, що заявка на проведення чемпіонату світу з футболу, я розумію, що це там один з найпопулярніших і найдорожчих видів спорту, займає декілька років, може навіть там з десяток років. Тут, ну, звичайно, що не настільки популярний поки що вид спорту, але все ж таки, як довго утрясалося? Ну, останній чемпіонат України був також... осенью в 2019 году. И уже после этого чемпионата мы начали подавать заявки. Ну, то есть здесь просить, да, пришло, где-то около двух лет, да, год как бы, этот год уже очень плотно мы занимались, ну, точнее, не мы, а занималась Всеукраинская Федерация Панкратиона, очень плотно занималась вопросом о том, чтобы Всемирный комитет панкратиона и United World Wrestling, это Всемирная ассоциация борьбы, разрешили проведение этого чемпионата именно на Украине. Последний этап была борьба между Грецией и Украиной на проведение этого чемпионата, ну, отдали на Украину. Здорово, як. А скільки країн змагалося в цьому чемпіонаті світу? Було 18 стран. І учасників скільки? 427 учасників було. Ух ти, 400, нічого собі. Да, достатньо масштабний, там крупний. Там свої вісові категорії, так, вагові категорії, да, такі конечно, інші. Є два розділи в панкратіоні. Традиційний розділ називається «Атліма». Це що таке? От він проводиться з таким, скажімо так, в екіпіровці, яка приближена до древньогрецької, там такі штани з меандрами. И light контакт, то есть не разрешены максимальная дозировка удара. Вот. И есть раздел full,
которым уже можно делать, в принципе, ну, почти все. Есть, конечно, небольшие ограничения по правилам, но почти разрешены все, вся ударная техника, болевые приемы, почти все любые броски, это все разрешено. Ну, все одно, я так розумію, якась межа є. Тобто не можеш бити на повну, що називається. Ні, бити можна абсолютно без проблем. Любой контакт, повний контакт. Ну, нокдаун буде, значить, чоловік упаде, відсчитає рефері нокдаун. Якщо чоловік зможе після цього продовжувати поєдинок, значить, зможе, не зможе, значить, победу виграв той, хто зробив нокдаун. Ні, абсолютно повний контакт, звісно. А, Катерину, скажіть, будь ласка, а як давно ви взагалі займаєтеся цим видом спорту? Як ви дізналися про нього? Ну, конкретно панкратіоном я займаюся около 4 лет, наверное. Ну, 4-5. Так, я так розумію, що ви 4 роки поспіль виграєте чемпіонати світу, так? Ну, да. Ух, нічого собі. Просто до этого я занималась борьбой, вольной, потом я перейшла на греплінг, начала заниматься. В якому ви трьохкратна чемпіонка світу, да, я нагадаю. Да. А що це таке? Чим відрізняється греплінг від панкратіону? Отличається тим, що панкратіон – це ударна техніка, там, а греплінг – це боротьба, болевые, удушающие. А, вона, цей вид спорту, вид боротьби ближче до вільної, скажімо, боротьби, ну, так, класично, десь приблизно. Приблизительно, да. Угу. Не можна носити удари, а можна супер... бороться, можна робити болевые, удушающие, броски. Вот. А чому вибрали панкратіон на користь інших видів боротьби? Чим він так вас захопив? Вообще, мне как бы все, что связано с боями, ММА, это меня с детства привлекало. Вот, и как-то я занималась грэпплингом, и тренер мне говорит, ну что, пора, наверное, попробовать и в панкратион. Вот, и как-то так раз попробовала, выиграла там чемпионат Украины, потом поехала на чемпионат мира, его выиграла и поняла, что как бы мне это интересно, мне это нравится. Та ще пак, коли виграєш такі престижні турніри. Да, потом предложили уже сделать бой профессиональный. Вот, и как-то все закрутилось, завязалось, и вот сейчас я в этом спорте. А які вагові категорії, скажімо, в цьому виді спорту, якщо вони є? Весовые категории? Так, так, так. Ну, как в любой... Вон резняться ж також, я так розумію, ну, верно? Да, там, начиная от 53, 53, 55, 57 килограмм, 60, 65, 70, 75, ну, так. Чимало. І, звичайно, вікові категорії також ну, різні. Да, там конечно. Найменше. Ну, я так, вже, як би, виступаю по взрослым, вот. Поэтому ну, весовые как так, так, так. Категории возрастные, ну, уже меня не интересуют. Уже по-взрослому. Вот. Ну, примерно, це здорово всех... звучить, до речі, да, виступає по-взрослому. Ну, дійсно, по-взрослому, якщо 4 золотих медалі з панкратіону, 3 золотих. Мілася в виду по-взрослому, юніори, кадети, взрослі. Ну, так, да, так, і взрослі по-взрослому вже да, виступають. 100%. Да. Ну, примерно, як во всіх видах борьби, в любих, які входять в состав United World Wrestling, це Всемирна асоціація борьби, да, і вольна, і класика, примерно через 5 кілограм у нас йде весової категорії. Цією весною проводився у Польщі чемпіонат Європи чи світу. Нагадайте, у нас, смотрите, в этом году что было? Так. В этом году у нас был чемпионат Европы по панкратиону в Польше. Ой, извините, по греплингу. По панкратиону чемпионат Европы в этом году не проводился в связи с ковидом. Был потом чемпионат мира в Сербии по греплингу. І от чемпіонат міра по панкратіону був в Харкові. От я чому спитав про Польщу. У нас є невеличке відео, яке надали нам організатори, представники, точніше, Федерації панкратіону. Ми його покажемо, щоб ви зрозуміли, що це, в принципі, за вид спорту. І це саме з чемпіонату Європи. Можна уточнення. Це профбой. Це відео скатеного професіонального бою, який був теж в Польщі, в Варшаві. А, тоже это весной. Чемпионату, так? Нет, это профессиональный бой. Она еще профессионально, скажем так, выступает по профбоям ММА, которые называются, вот те, которые люди в простонародье называют бои без правил. Вот. И у нее там рекорд по этим боям 6-1. То есть 6 побед, 1 поражение. Ух ты, ничего себе. Это вот как раз один из кусочек с очень именитой польской спортсменкой.
Весною він був. Давайте подивимось, да. Я пропоную увагу на екран, як це було у Польщі весною. А тут ще раз спроба Джаксерова. Незвичайно ефективна запашнича техніка. Недокрінцоне, але тих запашничих технік то виконані у пані Шаковій. Вірішли в тим поєдинку ціле мноство. Rewelacyjna przychodziła teraz koło naszego stanowiska uśmiechnięta dziewczyna, której pogratulowaliśmy tej kapitalnej dyspozycji. Coś tam się dzieje w klatce. Niekoniecznie w stroju sportowym. Będą sterdauny. Zostaje Jekaterina Szakalowa. A to ci niespodzianka. Ревелаційний виступ Українки. Можна було почути ще й польський коментар, такий, коли Катерина поборола, як тільки що сказав Владислав, заслужений тренер України, президент Федерації панкраціон Харківської області, потужню таку суперницю. А скажіть, будь ласка, з яких країн суперниці найбільш такі важкі, можна сказати, для вас? Ой, ну так... Не скажешь. С каждой страны есть хороший соперник. Вот. Но, наверное, больше всего это вот Польша и, наверное, Россия. Да. Цікаво, а гречанки от із країни, яка є, можна сказати, такою прабатьківщиною чи батьківщиною? Ні, там не дуже? Так, да, там ми Польша так... як організаційні комітети, все це федерації. Вот, но спортсменов оттуда мало, очень сильных. В основном бывшие СНГ и часть Европы, которая максимально близко к нам. Много латвийцев, литовцев, хорошие французы, поляки хорошие приезжают. Вот, ну, в основном вот эти вот страны. Ну, естественно, Америка, если все нормально, вот пока было все хорошо с перелетами, с кодом Америка, Израиль, сильные спортсмены. Це вид спорту, який, от, як вже сказали, веде свою історію, начебто, ще з давньогрецьких олімпіад, от тих, що до нашої ери ще відбувалися. А як це дослідили? Цікаво. Ну, і наскільки вони співпадають з цією боротьбою? Це ж, як би, історичний факт, то, що перші Олімпійські ігри, античні, в них був представлений панкратіон. Це було то же саме, почти не ограничуваємо правилами состязания двух бойцов. Тобто свідоцтва до нас дійшли, так? Про те, як це проводилося? Да, однозначно. І там много очень древньогреческих і філософів займались, і Платон, там, і так далі. Тобто, це, як би, дядьки такі були, до речі, не тільки сильні розуму, можна сказати, а ще й тілом. Да, абсолютно доказаний історичний факт. Вот, то есть, а наскільки правила усучаснені, скажімо так? Скільки нового? Ну, наверное, сильно нового немного, то есть старались максимально оставить все это как было, то есть минимум каких-то, скажем так, корректировок, да, то есть минимальное вмешательство в проведение боя. То есть, в принципе, человек как хочет этот бой проводить, так он его проводит. Хочешь, можешь бить, хочешь, можешь бороться в партере. Хочешь, можешь добивать, хочешь, можешь болевые делать. Ну, то есть, абсолютно ты принимаешь решение сам, как тебе вести этот бой. То есть, нет ограничений, как ну, в других видах, скажем так, или борьбы, или разных других ударных стилях. Вот, то есть, упал на пол, там подняли, опять стойка, или там позицию взял, допустим, вольная борьба, да, раз позицию взял, на лопатки положил, все, там количество секунд отсчитали, подняли, победил. У нас этим ничего не ограничивается, то есть человек либо должен с отрывом в баллы проиграть, либо это нокаут-нокдаун, либо это сдача после выполнения болевого. Ага, когда людина сама каже, все, да, я дима руку. Да, ну, либо закончилось время, и там уже смотрят тогда по баллам, да, кто выиграл по баллам. Вот. Катерино, а є у вас, встановлюєте ви для себе якусь межу, скажімо, яку ви не перейдете, якийсь там прийом, який ви, ну, майже не здійсните щодо суперниці? Є стоп якийсь такий, так би мовити? Та ні. Ну, як би,
Стоп, я просто не понимаю немного вопроса. Это как, я умею делать прием, но я его не делаю, потому что не хочу сопернику сделать больно или как? Может и так. Нет, такого нет. Ух ты. Ну а как? Мне человек делает больно, я делаю ему больно. Ну, здесь ничего. Это смешно, но здесь ничего такого нет. Мы там не выйдем потом после боя, не будем на друг друга обижаться, потому что звичайно, это вид спорта такой. Звичайно, да, відношення не продовжити, там виясняти. Це зрозуміло, як і в будь-якому виді спорту подібного, да. Звичайно. Да. Всі ми за ковром друзі, товариші, общаємося, всі дружимо. Вот. Ну а на коврі, пожалуйста, раз ти вийшов, ну... Твої проблеми. Ага. От цікава штука для звичайної людини, ну, як для мене, наприклад, коли я чую, буду про себе казати, чую оці слова «бої без правил», для мене, у мене враження, що це от взагалі, знаєте, як колись у нас у 90-ті були популярні там гонконгські чи тайландські бойовики, бої без правил, це все, це кров, жбурляє там, бий куди хочеш, роби що хочеш і таке інше. Ну, ви сказали, що майже так, хоча все одно є правила, да? Ви перед початком програми сказали, да. Що навіть у боїв без правил є свої правила. Звісно, є. От чого не можна, взагалі не можна ніколи? Ну давайте, воздействие на пах. Ага. Воздействие пальцами на глаза нигде нельзя. Mm-hmm. Ни в октагоне, то есть в профессиональных боях, ни здесь этого делать нельзя. В панкратионе запрещены болевой, такой называется скручивание пятки. Он делается за стопу, но реально скручивается колено. То есть это очень травмоопасный прием, после которого рвутся крестообразные связки, мениски, в общем... очень такой травмоопасный прием, ты его почти не чувствуешь. То есть, допустим, я просто объясню. Mm-hmm. Вот тебе руку тянут, ты чувствуешь, что она напряглась, у тебя натянулась, и где-то там она, вот, ты постучал вовремя, все, травмы нету. А когда начинают делать этот прием, он не чувствуется, и там просто мгновенно это все рвется, и последствия... Это количество может быть да, всю жизнь. Да, минимум 3-4 месяца ты будешь восстанавливаться. Mm-hmm. Вот так, такие вот приемы запрещены. Ну, нельзя там хватать за волосы, нельзя хватать за шлем. Вот, ну такие вот небольшие, все остальное можно. Угу. Ну, Суворо, коли дивишся ось цю картинку, яку ми показали, просто аж, знаєте, так дихання забирає, можна сказати. Хоча це знов-таки, тут будь-який вид спорту, навіть, так би мовити, звичайний бокс, коли показують, то також бачиш, коли спортсмени лупцюють себе, можна так сказати, один одного, то враження таке, звичайно. А, Катерина, от ми говорили вже не раз, що ви цей чемпіонат виграли і ще до того декілька чемпіонатів, але ж ви з собою медалі захопили. Ну, да. Я вас попрошу їх показати. Просто можна отак от перед собою і на ось цю камеру. Ну, вот, цікава, до речі, форма, а ось вот. На яку ви, да, яка на вас дивиться. Така. Цікава форма, така незвична. Да. У формі квадрату. Угу. І там написано, що це чемпіонат світу. Так, це звідки, да. До речі, це останній чемпіонат. Который в Харкові був. Угу. А дві медалі ви взяли? В двох розділах. Ага, а що за розділи, до речі, знов таки? Ну, ми ж в початку з вами говорили, це перший розділ, там, де більш... Лайт, такая версия, ага. Там, где нельзя сильно бить, где запрещены удары в голову. Вот. А второй – это уже полный фулл контакт. Більш такий жорсткий. Так, да, так. Все можно. Як ви готуєтесь взагалі до таких змагань? І от коли виходите вже на свій фінальний, можна сказати, бій от за перше місце, є якась різниця? Як ви себе налаштовуєте? Різниці немає. На какой бы бой ни выходил, ты всегда настраиваешься одинаково. Вот. Нету разницы, первый бой или финальный. Это ты можешь и в первом бою проиграть, так же ты можешь и в финале проиграть. Угу. Поэтому надо настраиваться со всех сил там, на победу. Як ваш день побудований? Ви, я так розумію, звичайно, кожен день займаєтеся тренуванням, так? Да. Скільки часів це займає? Часов, ну, если вот так взять, наверное, 4 часа. Ну, 2 часа утром тренировка и 2 часа вечером тренировка в момент подготовки. Вот, когда там более жесткий, ну, подготовка, это там может быть и 3 раза в день тренировка по 2 часа. Угу. И мабуть, в зал, я так розумію, ходите, чи ні? В зал, конечно, хожу. Угу.
Без цього ніяк не Имеется можна. В виду тренажерний. Так. Силовий. А, звичайно, силовий, да, штанга, да, там, это, я считаю, гирі, гантелі, конечно, таке інше. Так, да, я мав на увазі, ну, звичайно, так, да, так. Это... Ми там, без цього не можна, так? То теж там ділимо ще чуть-чуть. Є і силова підготовка, є і скоростна, є і для виносливості. Тобто це все з різними тягощеннями. Ну, розтяжка, звичайно, також, без цього ніяк не можна. Кстати, розтяжкою ми раньше пренебрегали, ну такое, в конце тренировки там потянулись 10-15 минут, а потом поняли, что все-таки маловато, и прям отдельные тренировки, сейчас Катя ходит, отдельные тренировки, полная тренировка по растяжке. Ну, це, навіть оцей шматочок відео, який ми мали можливість подивитись, показує, що не можна, здається, дійсно, да, без да, таких. Так, тянуться нужно обязательно. Так. А ви слідкуєте за своїми суперницями? Звертаєте увагу на їх якісь прийоми, вивчаєте відео з ними? Ну, вот уже в последнее время, да. Раньше не так, а вот именно перед боями, например, профессиональными, там уже конкретно нужно следить за соперницей, полностью смотреть ее все бои, которые были, чтобы понимать, как она работает, как мне работать, потому что у тебя есть только один бой, вот ты выходишь, и ты должен приложить максимум усилий, чтобы его выиграть. Второго боя такого не будет. Поэтому, да, мы следим за соперниками. Угу. Боже, які цікаві моменти, слухайте. Наступного разу, коли буде, якщо це відомо, звичайно, ось саме змагання у професійному, професійних боях? Точної дати нету, ну, це вже буде в следующем году, я думаю, в январі місяці. Так тут залишилося ось ну, зовсім. Да. Залишилось совсем немножко. Mm-hmm. Вот. Должен был бой у меня в Польше, в промоушене Фин, вот, которое видео мы смотрели, mm-hmm. за пояс вот, чемпионский. И вот мы к нему будем готовиться. Ну, планировали на 27 ноября, но они не успели найти, там они два раза переносили дату боя. Угу. На одну дату, на 20 ноября, мы не могли в связи с тем, что чемпионат мира. Вот. А на 27 ноября мы как бы согласились, что давайте проведем. Но они не смогли, там уже мало времени оставалось, не успели найти соперника, который бы готов был. Достойного и в форме соперника. Был. Да, ну, конечно. Угу. Вот. Ну и да, и следующий бой обещают уже за титульный, за пояс, за чемпиона этой лиги. А розкажіть, будь ласка, до речі, як влаштовано тут у професійному панкратіоні? Як, скажімо, у боксі професійному є декілька федерацій чи одна, пояси, за що змагаються, до речі? Смотрите, є і професіональний панкратіон, є така лінія, але в даний момент ми виступаємо, це професіональний ММА, Mixed Martial Arts, змішане єдиноборство. Угу. Вот. Кстати, панкратион, он был везде в Википедии, везде написано, что панкратион именно является прародителем этих смешанных единоборств ММА. Угу. Везде. Вот. И это ну, почти одно и то же. Какие-то там небольшие, опять же, нюансы в правилах, но, в принципе, выглядит одно и то же. Та же клетка, ну, октагон, да, называется. Угу. Вот. Те же тайминги, 3 раунда по 5 минут или 5 раундов по 5 минут выступаем. Вот, все одно и то же, правила почти одни и те же. Вот, как все устроено? В ММА много профессиональных промоушенов. У нас в Украине их можно назвать несколько. В Харькове есть МАДА промоушен, в Харькове проводим бои. В Киеве называется WWFC, в Кременчуге есть Лига ПФЛ «Шторм». Сейчас буквально новая пару провела только турниров. В Одессе есть «Заруба» называется. Вот, ну, то есть уже вот я как минимум вам 4, это такие более-менее крупные на территории Украины я назвал. И также почти в каждой стране есть по несколько промоушенов. Вот. Но все мы стремимся куда-то за границу. Там и соперники выше уровнем. Ну, все, опять же, сводится к финансированию. Чем выше финансирование, тем выше уровень соперника. Вот. Ну, и все равно все бойцы стремятся в UFC, или Bellator, или ПФЛ в Америку. Угу. Вот, там уже... Там найвищий рівень, там, так? Ну, фінансування зрозуміло. Да, там самий високий рівень. Ну, я так розумію, що, як, на жаль, в багатьох видах спорту взагалі панкратіон в Україні не дуже фінансується. Але, слухайте, ну от виграють, принаймні, Катерина, 4-кратна чемпіонка у панкратіоні, 3-кратна чемпіонка у греплінгу.
Ну, финансируется, я думаю, финансирование такое же, как и у других неолимпийских видов спорта. Панкратион, грэпплинг, эти два вида спорта приоритетные в Украине являются. Mm-hmm. Ну, то есть, ну, финансируется, как и все остальные неолимпийские виды спорта. Так, так. То есть, ни больше, ни меньше. Ну, я маю на увазі, що у будь-якій країні, от Катерина нарахувала, казала про Францію, скажімо, да, про ту ж Польщу, ті суперниці, які доволі такі... важкі, можна сказати, з яким можна рахуватися. Там, значить, ну, фінансування відповідне все ж таки, ну, не дивлячись на те, що спорт да. не олімпійський. Так. А наскільки в Україні зараз панкратіон розвивається? Наскільки він популярний? Ну, він дуже популярний. У нас соревнования проводяться, чемпіонати України по всім возрастам. Очень большое количество участников, до 1000 человек, 1000-1200 детские чемпионаты набирают, человек 400-500 взрослые. То есть во всех регионах очень много. У нас очень много. У нас 9 человек по панкратиону в сборной Украине из Харькова и 8 человек в грэпплинге. Угу. То есть это очень хороший результат. Любителів, глядачів, взагалі тих, хто може з нашої програми дізнається про існування такого виду спорту, що найближчим часом чекає у Харкові саме? В Харкові, к сожалению, ми будемо проводити тільки рождественський турнір детський. Угу. Но сейчас, опять же, непонятно, как проводить зрители, без зрителей, ну, с так, тестами, без тестами. То есть не совсем понятно с этой... Те, что с тестами, чи сертификатами, да. Это обовязково, звичайно. Вот, так, вот. Так, так. Ну, то есть сложно кого-то угу. приглашать, потом не пускать. Вот, поэтому уже мы проводим в таких закрытых как бы вариантах. Вот, как есть. На будущий год не могу пока сказать. Ну, то, тут такого масштабного, не сказать. Да, масштабного так. вряд ли что-то угу. будет. Вот. Ну, чемпионаты области мы всегда проводим в соцсетях, всегда это выкладываем, всегда есть новости, всегда приглашаем поучаствовать, посмотреть, вообще присоединиться. Ну, то есть угу. абсолютно открыты. Ну, треба просто дивитись, чекати і сподіватися на те, що і пандемія все ж таки закінчиться. Можна буде вже дійсно проводити з часом, хотілося б, щоб найближчим. Але тут, як станеться взагалі будь-які заходи, в тому числі і змагання, так що слідкуйте. І нагадаю, що говорили ми сьогодні про такий вид спорту, як панкратіон, а чемпіонат світу, з якого от нещодавно зовсім в середині листопада відбувся у Харкові, і на якому у своїй категорії золото виграла Катерина Степанова, майстер спорту України міжнародного класу з панкратіону. Взагалі вона чотирьохкратна чемпіонка світу з цього виду спорту, також трьохкратна чемпіонка світу з греплінгу. І ще один гостем був Владислав Сорока, заслужений тренер України, президент Федерації панкратіону Харківської області та голова організаційного комітету чемпіонату світу. Дякую, що дивились нас. Бережіть себе і близьких, не хворійте і до побачення.